Я хочу, щоб ми готувалися не до війни. Я хочу, щоб ми пам'ятали іншу істину. Той, хто не годує свою армію, буде готувати чужу. Нам не треба готуватися до війни. Нам треба робити могутню країну, економічно розвинуту, незалежну, яку будуть поважати, на яку не, на яку не буде гавкати кожна шавка, яка раптом визамніла себе левом. Шакали визамніли себе львами, тому що вони бачать, що сьогодні Україна слабка. Сьогодні Україна сировинно залежна, сьогодні Україна побирається по кредитах, і тому хто поважає слабких? Ніхто поважає тільки сильних. Тому політика моя, моєї команди, щоб відродити міць України, зробити її знову великою, знову шанованою в світі, зробити її такою, щоб наші вороги нас боялись, а наші друзі й союзники нас поважали. Ну, очевидно, такі поняття, як сміливість, воля, сила духу, так вони не ну не купуються в магазині. Це, напевно, якщо вже не дано і не народжений таким, то абсолютно а, важко абс, абс, з цим абсолютно щось правильно. зробити. І от цю сміливість сьогодні демонструють наші воїни, захищаючи е, нашу країну. Оцю волю демонструють наші люди, які незважаючи на труднощі, які є в країні, які вірять у свою рідну країну. Надзвичайно важливо вірити в свою рідну країну і не забувати одну дуже просту річ. У нас велика країна. Ми себе недооцінюємо, ми себе принижуємо, ми себе е, робимо меншовартісними. вартісними. Якщо ми самі себе не поважаємо, хто нас буде поважати? Тому в першу чергу треба поважати себе. В першу чергу треба вірити у свою рідну країну, вірити у свої сили, усвідомлювати просту істину, труднощі, які є, ми здолаємо. Якщо ми згуртуємось, якщо ми не будемо займатися братовбивчою війною, займопоборюванням, якщо ми зрозуміємо, що ніхто нам не допоможе, поки ми самі собі не допоможемо. Оце головні висновки з річниці революції гідності, яку ми зараз будемо відзначати. Коли люди вийшли на майдан, мільйони людей проти банди, проти всевладдя, проти диктатури, чому вони перемогли? Здавалось би, за е, умов, коли неможлива перемога. Вони перемогли, тому що ці герої, які вийшли на майдан, вони вірили у себе, у свою країну і у свої сили. Найбільший злочин, найбільшу антиукраїнську дію, яку робить нинішня влада, вона заставляє українців не вірити в себе і в свою країну. І це найбільша катастрофа, коли мільйони молоді хочуть виїхати з країни, не бачивши майбутнього. коли мільйони пенсіонерів побираються. По смітниках, щоб вижити, тому що вони не можуть вижити, І в, а черги оці за соціальним хлібом, які гнітючі враження вони справляють, просто знаєте, якийсь 37-й рік величезні кілометрові черги за на кілька хвилин гривень дешевшим хлібом, президент е, Сполучених Штатів Франклін Делано Рузвельт, коли була велика депресія, коли американці тоді, як сьогодні українці стояли в чергах. За безплатним хлібом, за безплатною похльбкою, президент запровадив президент Сполучених Штатів Зрозуміло. запровадив радіопередачі щотижневі. Для чого були ці радіопередачі? Щоб мільйони американців вселити віру у себе, в дух Америки і в велич Америки. От я вважаю і моє завдання те саме: я хочу, щоб українці почули мене, щоб вони повірили в себе, повірили в те, що ми можемо змінити. Але це не просто прочитання. У нас є абсолютно чіткий конкретний план дій, як зробити Україну великою, як відновити її могуть, як відновити повагу до неї. Я хочу, щоб українці мене почули. Ми всі труднощі здолаємо. Ми знову станемо великими. Нас знову будуть поважати. Але починати треба із себе, не чекати, що хтось приїде і щось за нас зробить. Хтось нас зробить великими, хтось нас зробить могутніми, хтось нам щось дасть, те, чого ми прагнемо. Ніхто нічого не дасть, якщо ми не дамо самі собі. І треба стояти не в чергах за подачками, за субсидіями чи за хлібом, чи за 300 гривень на виборах голос продавати, а треба ключове створювати робочі місця, відновлювати економіку, відновлювати економічну могутність нашої держави, торгувати. Не сировиною, а торгувати готовою продукцією. Не побирати за кредитами, а самим заробляти. І тоді все буде добре в нашій країні. У нас в 90-х роках комуністи перефарбувалися, але ті самі залишились при владі, роздребанили через приватизацію народне майно. І сьогодні нам в парламенті ставлять за приклад як авторитета віктора пензенника. Та того пензенника треба за ноги підвисити на хрещатку, тому що він посібник олігархізації України і пограбунку українців. А його авторитетом у нас ставлять, і вони, Польща, Чехія, інші країни колишнього соцтабору, вони просто відірвалися від цього радянського минулого і пішли вперед. А ми законсервували це радянське минуле і зробили його ще гірше, олігархічним зробили цей покруч. Комуністично олігархічний, ми його законстрували на 20 загалом років, і тому сьогодні ми робимо те, що поляки зробили 20 років тому. Я хочу нагадати: в 90-му році поляки до нас їздили за трусами, за носками. Ми за, або наші возили за чайниками і бізнесмени. І, і моя мама там перші долари свої заробляла, коли їздила в Польщу, їздила в Турцію, ще кудись їздила. Торгувала ВВП Польщі у 90-х було вдвічі менше від нас. Сьогодні вчора чотири рази більше сусідня Білорусь удвічі більше ВВП на душу населення, ніж у нас, це означає, що нам треба радикально рішуче рухатися вперед. Це те, що пропоную я і моя команда досить топтатися на місці. От мій однодумець і керівник Чернігівської обласної організації радикальної партії Олега Вір'янова учора вернувся з Китаю. Китай, колись пам'ятаєте, ми коли беремо. Трусино скільки взуття Дивимося. А Китай ні ні, брат, ні, ні, не будем. а зараз так. Ось сьогодні Китай перша економіка в світі. Вони вже перегнали Америку. Сьогодні Китай за рахунок модернізації, за рахунок промислової революції, за рахунок економічного розвитку. Вони надзвичайно потужна номер один економіка. Ми хочемо, щоб Україна така була. І тому ті законопроекти, ті пропозиції, ті ідеї, які ми даємо, спрямовані на те, щоб Україна стала другим Китаєм. Щоб ми почали розвиватися, немає іншого шляху стати сильними ніж розвиток. Я ще раз кажу сто разів повторюю: слабких ніхто не любить, жебраків ніхто не любить. Один раз дадуть, другий раз ногою підзади викинуть. Я не хочу, щоб мою країну і моїх українців принижували по всьому світу. Для цього треба бути сильними і брати приклад, тому з Китаю. Інший приклад Турція. Турція колись була як ми сьогодні у боргах, як в шовках. Вони після політики Ердогана, яку він економічно почав проводити, у них сьогодні немає ні одного долара заборгованості перед міжнародним валютним фондом. Третій приклад Польща. нещодавно відмовилася від 10 мільярдів доларів кредиту міжнародного валютного фонду, тому що економічна ситуація їм дозволяє не брати ці кредити. А ми беремо 50 мільйонів доларів в Угорщини для того, щоб дорогу добудувати. Нещодавно в парламенті ратифікували цю угоду про позику. З усією повагою до угорців, до наших сусідів, і до їхнього кредиту, але я вважаю, це приниженням для українців, коли маленька угорщина в Україні кредити дає. Ще древні казали, що революцію роблять, задумують мрійники, користуються роблять, роблять ідеалісти, та. а користуються негідники. От, черговим, в нас результатами революції скористалися негідники, які прийшли до влади. Чи даремна була революція? Безумовно, ні. Чому вона була недаремна, незважаючи на величезні втрати, на величезну біль, на величезні проблеми, тому що ми нарешті почали будувати реально незалежну українську державу. Нарешті в Україні є дух українства, а не меншовартості, пристосуванства і Совдепівщини. Рано чи пізно не відбулася б ця революція, зараз відбулася б пізніше. Якби не відбулася, не було б держави. Тобто стояв вибір, бути в Україні чи не бути. І головне досягнення революції, що Україна як незалежна держава, реально незалежна, не формально, а реально незалежна держава нарешті народилася. Оце головний результат революції гідності. Народилося громадянське суспільство, яке стає потужнішим. народилась незалежна держава, народився суб'єкт міжнародних відносин. Оце головне досягнення революції гідності, і тому безумовно, це супер, що ми маємо ці результати, хоча надзвичайно боляче, що такою дорогою ціною.